ЄС впровадить санкції проти Росії найближчим часом. Вилікання сталося через те, що одні країни на чолі з Німеччиною хотіли негайної імплементації документу, тоді як Італія, Австрія та Фінляндія наполягає не поспішати. Тим часом президент України підготував закон про спеціальний статус контрольованих бойовиками територій Донбасу. Наступного тижня його цей проєкт буде внесено до Верховної Ради України. Я просив би, від цього залежить доля миру. Цей проєкт забезпечує мирне повернення цих районів під український суверенітет. В прес-центрі антитерористичної операції повідомляють, що протягом минулого дня збільшилася кількість обстрілів українських позицій. ОБСЄ заявила, що незабаром почне використовувати безпілотники для нагляду за перемир'ям. Україна почала зводити захисний мур на кордоні з Росією. У Кремлі вирішили збільшити витрати на потреби системи оборони у 1,5 рази до 2016 року, а Володимир Путін очолив військово-промислову комісію країни. Він в черговий раз звинуватив НАТО в ескалації ситуації в Україні.